Это все плоский дворец! Ой-ой-ой, это скор! Дэвич! И потрясающе! Потрясающее спасение ворот! Удар дальний! 3-0! Із м'ячем Андрій Гусін, небезпечний момент може бути. 1-0! Гол! Гол! Шановні друзі, ми повели в рахунку у Греції! Шапковський рятує збірну України! Олег Гусін виводить на спонтну четверту фіналу! Ukraine have taken the lead, and would you believe it, it is Sergei Nazarenko. Ярмоленко, подача, Шевченко! І Зазуля! 1-0!